До уваги усіх шанувальників баскетболу добірка найкращих ігрових епізодів матчів чемпіонату Суперліги 18 січня. 10-ту позицію посідає Вернон Гудріч. Одноклубники по хіміку можуть не хвилюватися за власну статистику, адже кремезний центровий хибний кидок будь-кого з них вміє перетворювати на справжні шедеври. Блискавична контратака дніпропетровців на 9-му рядку. Дерік Лоу опиняється слушної миті на підбиранні. Обертається навколо власної осі, доправляє м'яча на Станіслава Тимофеєнка, який кидком згори виводить прісноводних вперед. В епічному донбаському дербі слушну нагоду для потрапляння на 8-му позицію нашої десятки відшукав Менні Харріс. Колишній захисник Клівленд Кевельєрс, а нині Азовмаша, обікрав опонента і у стрімкому відриві завершив атаку яскравим данком. Лише третій матч у новій команді, а Кирило Фесенко доводить скептикам, за що його взяли до НБА. Після хибного штрафного український велетень бульдозером підгріб м'яча до власних рук і спричинив емоційний вибух на кошику маріупольців. Це 7-ма позиція. Шостий щабель окупував Дніпродзержинський експрес Сем Малдроу. Помилившись у захисті, американець, не зволікаючи, вирушив реабілітовуватись під чужий кошик, на якому вже за мить вибухнув зубодробильним слемданком через суперника. Високий зріст не заважає пересуватися зі швидкістю блискавки і криворіздцю Володимиру Коньєву, котрий у співавторстві з Венсомом Фрез'єром застрибнув на 5-й рядок нашого рейтингу. Ви вже встигли засумувати за Гудріджем? Тоді саме час ще раз насолодитися молотобійними здібностями центрового хіміка, який у видовищному стилі допомагає Звездану Мітровичу тріумфально повернутися на тренерський місток южненців. Третє місце. Як одну секунду перетворити на витвір баскетбольного мистецтва, демонструє американська зв'язка черкащан. Данте Свонсон надсилає дальню передачу з ауту у напрямку кошика, а Чарльз Томас, не помітивши супротиву, однією рукою забиває цвяха. За крок від найвищого щабля п'єдесталу ми відзначаємо вольові якості донеччан Кирила Фесенка і Олександра Липового, які у виснажливому матчі за Зовмашем двічі рятували свою команду від передчасного занепаду, по черзі переводячи гру до овертаймів. А на першому місці вітає тренера Одеси Олега Юшкіна із днем народження і дарує перемогу одеським уболівальникам Джастін Лав. За секунду до фінальної сирени досвідчений снайпер виводить Катрані вперед. Джастін, два очка! Джастін Лав, остається 1,7 секунди. А потім блокшотом ставить яскраву крапку. Цей подвійний прояв баскетбольної пристрасті увінчує найкращу десятку ігрових епізодів, що сталися в матчах чемпіонату Суперліги 18 січня.